Вітаю. І так, так виглядає хлорела на сьогодні. Я вирішив показати вам, яка нарощується біомаса. Цю хлорелу я зовсім недавно, позавчора її звідсіля забрав, ну, відбираю. Отак вона виглядає. І там буде частина її випадає в осадок. Як бачите, частина її випала в осадок. Якщо її перемішуєш з часом, відбувається так, що хлорела повністю випадає в осадок. Ось ця хлорела випала в осадок повністю. Як бачите, зверху світла вода, розчин світлий. Ну, там живлення, що я додавав, там є ізвість, вапно. Так, і ось ще. Як бачите, там хлорела з'являється, та що випала в осі. Тепер я візьму оцю ємкість і перелью, і подивимося, що в цій ємкості з хлорелою. Тут 10 літрів.